У Дніпрі з'явився новий мурал. Він став продовженням зображення відомої ізраїльської поетеси Зельди Шнеєрсон-Мішковське, яка народилася в Єкатеринославі. Домалювали стенопис старшокласники єврейської школи номер 144. Новий малюнок – символ розвитку дружніх відносин Дніпра із ізраїльським містом Герцлія. Більше у сюжеті. Дев'ятикласниця Дарина Касленко разом із однокласниками приїхала сюди, аби долучитися до створення муралу. Мені дуже подобалося, тому що я почувствовала себе частиною мистецтва і зробила хоч щось для того, щоб ця картина була красивіше і всі її бачили, і наслаждалися нею. Разом із дітьми малює посол Ізраїлю в Україні Міхаєль Бродський. Ми не просто красимо стіни, ці красиві цвіти, не просто наносимо рисунок, а ми укріпляємо відносини між двома нашими странами, двома нашими народами. Мені дуже подобалося рисувати. Наверное, останній раз я рисував, мені було років 8. З тих пор не рисував. І приємно повернутися, знаєте, в дитинство і порисувати красками те, чого не робив вже так багато років. Узяв у руки пензель і керівник Ізраїльського культурного центру у Дніпрі Марк Довев. Ми робимо зв'язь, взаємозв'язь і її проявляємо, художественно виражаємо взаємозв'язь міста Дніпра з його ізраїльським побратимом, міст Герцлія. І ми дуже сподіваємося, що це якось сподвигне людей міста Дніпра інтересуватися Ізраїлем, інтересуватися його культурою. Ескіз малюнку створювали одеські художники кілька місяців. Ізобразили Теодора Герцля. Чому? Тому що город Дніпро є побратимом ізраїльського города Герцлія. Вот. Ізобразили вид Герцлії і достопримічательності города Дніпр. Основна філософія, яку ми пропагандуємо, це щоб ми створювали стріт-арт разом з громадянами того чи іншого міста. На цьому спільні проєкти не завершаться. Ми обсудили інтенсифікацію, углубление развития побратимских отношений между городом Герцлия и городом Днепр. Но кроме того, мы обсудили бизнес-форум, который израильская сторона инициирует провести в 2022 году. Естественно, городской совет приобщится к этому мероприятию. Мы обсудили очень такой интересный сегодня важный проект. Это профтехобразование в новом сегменте. А именно это IT-профтехобразование. С тем, чтобы развивать наш город. Оставляють тут молодіж. Помилуватися новим муралом можна на Барикадній 8. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».